За кожного пасажира, що вилітає з українських аеропортів, справлятиме державний збір. Парламент у першому читанні ухвалив зміни до Повітряного кодексу. Якщо закон приймуть в цілому, то витрати покладуть на авіакомпанії. Державний збір також доведеться сплатити за вантаж, що відправляється чи прибуває до аеропорту України. Кошти спрямують до Державного спеціалізованого фонду фінансування загальнодержавних витрат на авіаційну діяльність та участь України у міжнародних авіаційних організаціях. Ставка державного збору за кожного пасажира, який відлітає з аеропорту України, встановлюється у таких розмірах. У разі здійснення повітряних перевезень у межах України – 0,5 долара США. У разі здійснення міжнародних повітряних перевезень з України – 2 долари США. Ставка державного збору за кожну тонну вантажу, що відправляється чи прибуває до аеропорту України, у разі здійснення повітряних перевезень у межах України – 2,5 долара США. У разі здійснення міжнародних повітряних перевезень з до України – 10 доларів США. Проєкт закону також передбачає звільнення від сплати повітряного збору. Збір планують не справляти у разі перевезень вищих посадових осіб та офіційних делегацій держав. Перевезень гуманітарної допомоги з до України згідно з актами Кабінету міністрів України. Польотів, пов'язаних із забезпеченням проведення робіт з ліквідації наслідків стихійного лиха, авіаційних та інших подій, санітарних авіарейсів, у тому числі перевезень тіла, останків праху померлого. Перевезень пасажирів, що належать до категорії осіб, які звільняються від сплати зборів згідно із законом. Перевезень дітей віком до 2 років. Перевезень транзитних пасажирів. Перевезень пасажирів із сервісними квитками. Перевезень менше 10 пасажирів одним нерегулярним рейсом. Сплатити державний збір перевізник повинен протягом 30 днів з моменту оформлення рахунку фактури. Юлія Біла та Євген Клочко, Харківське Ізвєстія.